Теракт серед білого дня. У Дніпрі вибухнула іномарка з людьми. Скільки загиблих і кому вони могли перейти дорогу? На 1000 більше щодоби. В Україні стрімко зростає кількість хворих на ковід. Де найвищі цифри і чи готові регіони до нових обмежень? Медицина, освіта, армія чи інфраструктура? Уряд надіслав на розгляд Верховної Ради проєкт бюджету. Які галузі пріоритетні? 600 мільйонів євро кредиту. Євросоюз виділив Україні додатковий транш. На що спрямують позичені гроші? У тер носа професіоналам у Великій Британії школяр обігнав велогонщиків під час змагань. Що отримала дитина, окрім популярності? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Теракт у Дніпрі. На центральному проспекті міста прогримів вибух. У повітря злетіла автівка із людьми. Водій, сапер-ветеран АТО і пасажирка, керівниця прес-служби ДСНС загинули на місці. Справу кваліфікують як теракт, тож її розслідуватиме СБУ. Олена Мендалюк детальніше. Це відео журналісти зафільмували одразу після вибуху. На проспекті Богдана Хмельницького палає легковик. Вогонь здіймається високо вгору. Я страшно испугалась, что где-то взорвался дом сразу. То есть вот очень сильный. Такой взрыв очень сильный был. Рвонуло так потужно, що вибуховою хвилею повиносили шибки у вікнах багатоповерхівок. Уламки автівки розкидало в радіусі кількох метрів. Я думала, чесно говоря, что у нас газ в домі взорвался. Потому что удар был такой, ну взрыв был очень мощный. Меня подкинуло на диване. Вот я вибіжала на вулицю, потім вже побачила, що горить машина. За лічені хвилини на місці вже були рятувальники, вогонь приборкали швидко. Далі за роботу взялася слідчо-оперативна група. У машині виявили два трупи. Вони знаходились всередині автомобіля. Зараз на місці працює керівництво ГУНП в Дніпропетровській області, криміналістична лабораторія, слідчо-оперативна група та спеціалісти вибухотехніки. На місці трагедії знайшли документи загиблих. Це речниця обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, волонтерка Червоного Хреста Дар'я Гречишева та волонтер АТО «Сапер», інструктор-парамедик Олексій Кавлак. У поліції вибух кваліфікували як терористичний акт. Наразі за фактом події внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 258 Кримінального кодексу України. А це терористичний акт. СБУ проводить відповідні слідчі дії з метою встановлення всіх обставин вибуху та осіб, причетних до нього. Правоохоронці в коментарях стримані, чекають на висновки експертиз і до цього часу навіть не беруться припускати, що саме вибухнуло. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. І одразу 6 машин згоріли у Харкові на автостоянці. Зайнялося вночі. Попередньо спочатку зайнявся позашляховик, а вже потім вогонь перекинувся на припарковані поруч машини. Рятувальникам, щоб приборкати стихію, знадобилося близько години. У місцевих телеграм-каналах повідомили, що одна із автівок належить начальнику райвідділку поліції у Харкові. Але пізніше цю інформацію спростували правоохоронці. Причини та суми збитків наразі встановлюють слідчі, і серед людей ніхто не постраждав. Із ворожими обстрілами, але без втрат серед наших військових минула доба на Сході. За даними штабу ООС, противник один раз вдарив по позиціях оборонців біля Новолуганківського. Тим часом українські сапери розмінували ще декілька гектарів землі. Як на лінії розмежування щодня працюють 150 рятувальників, бачив наш Руслан Сміщук. Прифронтова Авдіївка. Чергова вахта рятувальників та військових намагається до осінніх дощів відновити якомога більше будинків, зруйнованих ворожими обстрілами. Особовий склад об'єднаних сил, крім того, що захищає Україну на передовій, також займається відновленням структури, допомагає людям, які постраждали. Майже по всій лінії розмежування працюють на сьогоднішній день 150 рятувальників з 8 областей України, 20 населених пунктів. Андрій – рятувальник із Херсонщини. Уперше бере участь у таких роботах і досі не може звикнути до місцевих реалій, де війна та мир перетнулися в одному місці і часі. Я не очікував того, що буде чутно взриви, а під час взривів будуть діти собі тако тихенько гратися, взагалі на них не зважати. Місцеві жителі зі свого боку радіють та дивуються швидкості, з якою просуваються ремонтні роботи. Большое спасибо вашим хлопцям. Це не хлопці, а роботи. Роботи. Так
такую работу проделали. Ну, я ж вижу, там на Пушкина поремонтировали дом, вот у соседа поремонтировали, вот у соседа пошла, написала, акт у меня был, написала заяву, и через 3 дня пожалуйте в двор. Быстро все, аккуратно. Такі роботи на Донеччині тривають із 17-го року. За цей час відремонтували понад 1000 будинків, пошкоджених ворожими снарядами. Я думаю, що це дуже важливо, щоб кожне серце було України, всі були впевнені, що ніхто нікого не залишить без допомоги. Із Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». У Харкові лікарі борються за життя 6-річного хлопчика. Дитина, на яку впали футбольні ворота на шкільному стадіоні, з тяжкою травмою голови зараз у реанімації. Адміністрація навчального закладу ні журналістам, ні поліцейським пояснень не дає. Чиновники від освіти перевіряти приватний ліцей теж не можуть. Що сталося і хто відповість за травмування дитини, з'ясувала Світлана Шекера. Трагедія сталася на спортивному майданчику цього приватного ліцею у спальному районі Харкова. Напередодні о 5-й вечора сюди після занять висипав гурт малечі. І на дітей впали футбольні ворота. Металева конструкція придавила 6-річного хлопчика. Хлопчик без свідомості був шпиталізований у лікарню швидкої допомоги і нейрохірургічне відділення. На ранок дитина отямилася. Її стан медики оцінюють як тяжкий. У навчальному закладі спілкуватися з пресою відмовляються. Не хочуть співпрацювати із поліцією. Однак дещо правоохоронці все ж з'ясували. Постраждалий хлопчик – син працівниці цього ліцею. І на спортивному майданчику того дня він чекав маму. Поруч було багато людей – і дітей, і батьків. Їх наразі опитує поліція. Заяви від батьків дитини до поліції з цього приводу не надходило. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 275 Кримінального кодексу України. Порушення правил експлуатації будівель та споруд, що призвело до тяжких наслідків. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Ліцензію на роботу приватний ліцей отримав минулоріч. На паперах усе добре. Та поїхати і перевірити, чи готовий заклад до початку навчального року, чиновники за новими постановами права не мають. Всі питання, які стосуються того, наскільки заклад готовий, наскільки безпечні умови існування, належать до компетенції його засновників і керівника. До 2015 року ми мали право виходити і перевіряти. Відповідно, після того, коли внесені відповідні зміни, ми тільки аналізуємо ці документи. Перевірити навчальний заклад чиновники можуть тільки після заяви батьків або правоохоронців. Після цього вони звернуться до апеляційної ради, що видавала ліцею ліцензію, і вже та вирішить, чи проводити перевірку. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер» Харків. Політичні дивіденди не заробив, а от на кримінальні цілком може потягнути. Слідчі ДБР перевіряють достеменність відео, на якому начебто фігурує нардеп Гео Лерос. Вже відкрили кримінальне провадження. У якому статусі проходитиме політик, ще не визначилися, утім, кажуть, знайшли цінних свідків. Хто вони і чому скандальне відео з'явилося у мережі після критики депутата на адресу влади, дізнавався Олександр Васильченко. Чи зімітував на себе напад Гео Лерос і чи дійсно він домовлявся про підпал власного авто? З'ясувати це взялися слідчі ДБР і сьогодні вийшли до журналістів на брифінг. Заявили, кримінальну справу відкрили і знайшли навіть цінних свідків. Утім, імен та прізвищ не розголошують, мовляв, таємниця слідства. Визначаються нині і зі статусом самого народного депутата, хто все ж таки Лерос – підозрюваний, потерпілий або свідок? Свідок – це особа, яка викликана для дачі показань. Так? Враховуючи, що нам тільки сьогодні доручили розслідування, ми отримуємо відомості, повістки ще не направляли, то Лерос, він на даний час, станом на зараз, він поки статусу не має. Але це не перешкоджає нам для того, щоб перевіряти причетність його до вчинення даного злочину, планувати наші слідчі дії і в подальшому вже змінювати якимось чином статусу. Гео Лерос у соцмережах з коментарями не забарився і досить емоційно відреагував на заяви ДБР. Слідчих навіть назвав тваринами і запевнив, чекає виклику на допит. Зараз кримінальне провадження відкрили за статтями організація злочину і ведення суду в оману. Водночас у бюро попередили, кваліфікацію справи можуть змінити. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Але, як же я сказав,
Враховуючи, що це попередня правова кваліфікація, за результатами слідчих розшукових дій та за наявності відомості, кваліфікація може бути, по-перше, змінена, по-друге, доповнена. Сам Гео Лерос скандал журналістам не коментує, лише у Фейсбуці відписався. Все це справа рук його опонентів. Ми намагалися дозвонитися депутату, але марно. Нагадаю, днями в анонімному телеграм-каналі оприлюднили відео, на якому людина, схожа на Лероса, бере в невідомого чоловіка 60 тисяч євро. Далі пропонує зімітувати на себе напад. Нині відео слідчі доправили на експертизу, чекають висновків, чи не було воно випадково змонтованим. Олександр Васильченко, Сергій М'ясоєдов, Павло Лисенко. Подробиці телеканал Інтер. 4600 українців минулої доби отримали позитивні тести на ковід. Це на 1000 більше, ніж днем раніше. Одужали 1800 пацієнтів, госпіталізували понад 1500 заражених. І від ускладнень хвороби померла майже сотня людей. У лідерах за кількістю нових хворих залишається Київ, далі Одещина, Харківщина, Львівщина та Дніпропетровщина. Щепили з протиковіду минулої доби понад 141 тисячу українців. І стрімко прогресує вірус на Прикарпатті. У деяких медзакладах вже заповнені всі ковідні ліжкомісця. Тим часом рівень вакцинації у регіоні ледь перевищує 10%. Не поспішають щепитися і освітяни, хоча під загрозою роботи навчальних закладів. Якщо не буде 80% імунізованого колективу, заняття скасують. Жанна Дочак розкаже більше. Івано-Франківська міська лікарня. Ковідних хворих сюди везуть одне за одним. Якщо тому 2-3 тижні починалося по госпіталізаціях, 2-3 госпіталізовували, 4-5, то того тижня вже було і 9, і 10, а сьогодні, вчора 19. Така пішла прогресія. Ковідні ліжка всі зайняті. Медики не відкидають. Насувається нова хвиля. Сьогодні наступив час їх, що треба включати інше відділення. У нас інше відділення неврології прийдеться перепрофільовувати так, як того сезону. Серед 11 ковідних лікарень Прикарпаття найбільше завантажена обласна інфекційна. Зайнято понад 60% ліжкомість. Станом на сьогоднішній день, це на 15 вересня 2021 року, реанімація повністю загружена. З 12 реанімаційних місць всі 12 зайняті, хворі знаходяться на СІПАП. Головний санлікар області каже, показник госпіталізації вже перетнув встановлену Кабміном червону позначку. Рівень захворюваності 80, має бути менше 75 на 100 тисяч населення. Це перше. Коефіцієнт виявлення випадків 5,3%. Має бути не більше там 4%. Динаміка рівня госпіталізації 60,6%, це зараз те, що зараз є, має бути не більше 50%. Все інше там вже треба приймати додаткових заходів. Уряд по всій країні посилив карантинні заходи, насамперед щодо роботи навчальних закладів. Із запровадженням жовтої зони на території області дистанційного навчання у школах не буде. Усі освітні заклади, де вакциновано менше 80%, закриваються на карантин. А для роботи в червоній зоні повністю вакцинованими мають бути 100% працівників. І не однією, а двома дозами. Нові правила діятимуть уже з 20 вересня. Чому саме закривати, місцеві освітяни не розуміють. Як і те, яким чином за умови закриття нараховуватимуть зарплати. Всі школи, наприклад, будуть закриті на карантин, тобто не буде дистанційного навчання. Яка різниця між жорстким карантином і між дистанційною формою навчання? Все одно, якщо дистанційне навчання, це є десь комунікація через електронні засоби. Обурені таким рішенням і батьки. Дарина – мати трьох дітей, двоє з яких школярі. Каже, їм пощастило. В їхній школі 80% вакцинованих учителів. Це дуже тяжко буде для дітей і для батьків. Я дуже проти такого. Мама одна не може навчити всьому. Якщо різні вчителі по різних предметах, вони там кожен по-своєму спеціалізується, а мама сама, ну, нереально. Це прийдеться наймати когось, щоб приходив і сидів репетитора. Це лишні кошти. Наразі на Прикарпатті рівень вакцинації педагогів невисокий. Так, в Івано-Франківській громаді з 54 шкіл лише в 16 необхідна кількість імунізованих. В дитячих садочках ситуація ще гірша. Ми вчителів, працівників закладів загальної середньої освіти вакцинували впродовж літнього періоду. То, що стосується досадків, такої централізованої вакцинації в літній період не було. Ми їх почали вакцинувати тільки зараз, у вересні місяці. Але тут картина
так само змінюється. Тому що якщо ще минулого тижня у нас там був один заклад освіти, то вже станом на сьогоднішній день це вже 7 закладів освіти, дошкільної освіти. Серед цих небагатьох і цей садочок. Із 28 працівників тут вакцинувалися майже всі. Завідувачка каже, переконувати довелося тільки декількох. Для цього подала власний приклад. Щепилася однією з перших. В індивідуальних бесідах декому треба було пояснювати. Але так, як наші люди багато їздять, я сама особисто намагаюся, як є можливість, поїхати за кордон. Ми всі хотіли мати вакцинацію, щоб мати наш сертифікат. Саме серед молодих освітян найбільше противників імунізації, констатують в департаменті освіти. Ті реагують на різні фейки. Тож чиновники щодня ведуть із освітянами роз'яснювальну роботу. І прогнозують, що до кінця цього тижня позначку 80% подолає щонайменше половина всіх навчальних закладів громади. Жанна Тучак, Зноя Автоназ. Подробиці телеканал Інтер. Івано-Франківська область. У Франції вже пішли на радикальні міри. Від роботи відстороняють медиків, працівників будинків опіки та пожежників, які досі не мають хоча б першого щеплення. Як реагують на такі жорсткі правила французи? Яким чином спонукають до імунізації у сусідній Німеччині? Розкаже Тетяна Логунова. Еммануель Маліновський багато років пропрацював у будинку опіки міста Бордо і звільнився за власним бажанням. Напередодні був його останній робочий день. І якщо б він не зробив цього сам, сьогодні б чоловіка примусово відправили у відпустку за власний рахунок. Бо немає щеплення проти коронавірусу. Особисто я вирішив не вакцинуватися. Я не бачу, що щеплення працює. Мені важко звільнятися, бо я люблю свою роботу. Люблю доглядати за людьми. Це рішення вплине на моє життя, але я зробив свій вибір. Шукає нове місце Іванеса Перотті, адміністративна співробітниця однієї з лікарень Парижа. Її відсторонили від роботи через відмову від щеплення. Я не знаю, шкідливе це щеплення чи ні, але я не хочу, щоб мені його нав'язували. Ми вільні вирішувати, що робити зі своїм тілом. Багато колег поступилися і вакцинувалися, але я знаю, що можу протриматися і знайти нову роботу. Перше щеплення до 15 вересня і повна вакцинація упродовж наступного місяця. Ці вимоги для усіх співробітників медичних установ, будинків опіки, жандармерії та пожежної служби. А таких у Франції майже 3 мільйони. І за даними уряду, 86% з них вже вакциновані. А у Німеччині до обов'язкової вакцинації поки не вдаються. Тут пішли іншим шляхом. Уряди більшості земель попередили, щойно почне зростати кількість госпіталізацій, у ресторани, кафе, спортзали, театри та інші громадські місця пускатимуть лише вакцинованих і тих, хто протягом останніх 6 місяців перехворів на коронавірус. А людей із свіжим негативним тестом на ковід вже ні. Нині у Німеччині проходить загальнонаціональний тиждень вакцинації. Зробити щеплення можна без попереднього запису у спеціальних пунктах. Вони працюють у торгівельних центрах, соборах, бібліотеках, зоопарках та на зупинках громадського транспорту. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу Інтер. Пришвидшити глобальну вакцинацію і допомогти з цим бідним країнам, обіцяє Єврокомісія. За словами її президентки Урсули фон дер Ляєн, боротьба із ковідом – це пріоритет на наступний рік. Окрім того, Євросоюз скликатиме оборонні саміти та інвестуватиме у балканські країни. Про все більше розкаже Олена Абрамович. Стан Євросоюзу – так називається щорічний виступ найвищого посадовця у ЄС – президента Єврокомісії. За форматом це щось середнє між зверненням лідерів до нації та питаннями парламента до уряду. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн своє бачення майбутнього ЄС пояснювала у залі Європарламенту годину. Наш першочерговий пріоритет – прискорити глобальну вакцинацію. Менше ніж 1% доз у світі вводять у країнах з низьким рівнем доходу. Масштаби несправедливості та рівень терміновості очевидні. Боротьба з пандемією та кліматичними змінами традиційно стали головними темами та цілями на наступний рік. Представила фон дер Ляєн і нові ініціативи. З наступного року ЄС буде скликати оборонні саміти. Ми з президентом Макроном скличемо саміт з питань оборони Європи. Можна мати найсучасніші війська в світі. Але якщо ви ніяк не підготовлені до їх використання, то яка з цього користь? Увесь цей час нас стримував не дефіцит, а відсутність політичної волі.
Євросоюзу треба краще обмінюватися інформацією, і, можливо, варто створити для цього спільний центр, заявила фон дер Ляєн. Критики побачили у цьому бажання відділитись в питанні оборони від США. Усі свої зауваження і запитання євродепутати мали змогу виголосити одразу після виступу президентки. Охочих назбиралося понад 80. Громадянам ЄС не потрібні втішливі слова про стан Євросоюзу. Якщо пильно дивитися на те, що відбувається, то це просто оргія з витрачання грошей. Ця зелена угода, фонди відновлення – це просто ще більша централізація влади, ще більш абсурдні і безглузді субсидії та бюрократія. Нам не слід чекати 2050 року. Потрібно пришвидшити втілення зеленої угоди. Ми повинні прискорити усі процеси. Навіщо, наприклад, чекати до 2035 року, щоб оподаткувати керосин? Коментували промову очільниці Євросоюзу і в соцмережах. Колишній прем'єр Швеції Карт Більд, який зараз відповідає за міжнародну політику в Раді ЄС, написав у Твіттері, що фон дер Ляєн була дещо самовдоволена глобальною конкурентоспроможністю ЄС. Мовляв, насправді блок відстає від США та Китаю. Крістос Крісту, очільник лікарів без кордонів, зауважив, що на словах і ділі поділ ЄС вакцинами зі світом дуже різниця. Журналісти видання «Політико» оцінили розмову як рівну і без надривів. І здивувались, чому читала з папірця? Чому без суфлера? Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 600 мільйонів євро кредиту виділить Україні Євросоюз. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. І додав, що в обмін на це Україна має провести низку реформ. Зокрема, податкової митниці, медзакупівель, а також Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Вищої ради правосуддя. Я нагадаю, що торік Єврокомісія погодила для України 1 мільярд 200 мільйонів євро кредиту на 15 років. Половину коштів Брюссель перерахував одразу, а у Мінфіні повідомили, що кредит спрямують на підтримання економіки. Долар по 28,5 гривень та інфляція у 6%. Кабмін затвердив проєкт головного кошторису України на 2022 рік. У планах підвищити доходи медиків та освітян, а ще підняти середню зарплату до 15 тисяч гривень. Чи реальні такі амбітні плани, що кажуть про них експерти, і чи вистачить країні грошей? Розкаже Ірина Розова. Жодних несподіванок. У новому проєкті бюджету головні пріоритети старі. Медицина, освіта, армія. Отже, по порядку. Медицина. Видатки на неї хоча і збільшили, заклали 197 мільярдів гривень, та до необхідних 5% від ВВП сума ще не дотягує. Хоча справедливості заради у доковідному 2019-му видатки на медицину були удвічі меншими. Тож зараз у Кабміні обіцяють медикам гідну зарплату. Лікарям щонайменше 20 тисяч гривень, середньому персоналу – 13. І це вперше в кошторисі пропонують чітко визначити розмір саме мінімальної ставки. Далі освіта. На неї запланували майже стільки ж, як на медицину – 190 мільярдів. І це більше, ніж поточного року. Тож зарплату обіцяють збільшити і педагогам. А ще докинути грошей студентам. Зростання заробітних плат лікарів, зростання стипендіального забезпечення, забезпечення 100% учасників АТО ВПО житлом, зростання видатків на інклюзивну освіту та безбар'єрність, фінансування пріоритетних інфраструктурних проєктів та сектор оборони та безпеки держави. До речі, саме безпека та оборона, судячи з цифр, безперечний бюджетний пріоритет. На цей сектор наступного року готові виділити майже 6% ВВП. Серед іншого, обіцяли повністю забезпечити житлом ветеранів АТО. Наступне питання – де на це братимуть гроші? Ми не заглядаємо в карман бізнесу і громадян. Ми послідовно зменшуємо роль держави в економіці, створюючи стимул для економічного зростання. Основні дохідні джерела – це ПДВ, зростання податку з доходів, податку на додану вартість. Та все ж на кишеню бізнесу сподівання урядовці покладають, бо в парламенті вже у вересні хочуть у другому читанні розглянути так званий податковий законопроєкт 5600. Якщо подивитися на головні показники проєкту кошторису наступний рік, то вони такі. Видатки перевищують доходи на 188 мільярдів. ВВП маємо на рівні понад 5 трильйонів.
Інфляція 6,2%. Та якщо відійти від макроекономічних показників до більш зрозумілих кожному українцеві, то в цифрах урядовці його бачать так. Мінімальну зарплату підвищать на 200 гривень. Середню зарплату визначили на рівні 15 тисяч. Щодо пенсії, чітку цифру сказати важко, оскільки розмір виплат визначають за формулою. Та мінімальну пенсію обіцяють підвищити лише на 150. Курс долара 28 гривень 70 копійок. Але всі ці цифри попередні. І точно стануть предметом політичних торгів. Ми з вами зараз чекаємо місію Міжнародного валютного фонду, яка, безперечно, буде достатньо жорстко ревізувати контрольні цифри, які сьогодні є в бюджеті. І я абсолютно впевнений, що між першим і другим читанням докорінно будуть мінятися деякі речі, які сьогодні тут є. Тож бюджетні сюрпризи українці побачать на етапі депутатських правок та першого голосування, тобто ближче до кінця жовтня. Ірина Розова, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер. Ціна на газ у Європі б'є рекорди. Вартість на біржах наближається до $1000 за тисячу кубів. І це ще без доставки. В уряді натомість українців заспокоюють. На наших тарифах, кажуть, це не позначиться. Платитимемо цього року за старими розцінками. Утім, люди цьому не надто вірять. А от чому? Про це далі. Чи буде взимку тепло і скільки за нього платитимемо? До опалювального сезону місяць, та люди вже підбивають свій сімейний бюджет. В липні місяці це було за двох осіб 96 гривень, потім стало 112. Ну, я так думаю, що з кожним місяцем буде рости. Тут, у Кременчуці, жителі зібралися, щоб розповісти про своє занепокоєння і високими тарифами, і низькими зарплатами та пенсіями. Людей турбують питання, які вони стосуються, їх, з якими вони торкаються кожен день. Це тарифи, це низькі пенсії, це можливо, неможливість лікуватись. Все те, що вони на собі відчувають. Це неможливість заробити тут, немає робочих місць, люди виїжджають, в тому числі з Кременчуга, за кордон в пошуках інших, пошуках роботи. І всі ці речі, вони кожен день накаплюються, накопичуються в країні. І тому, звісно, вони потребують вирішення, тому що країна не може бути заручником непрофесійності, бездіяльності сьогоднішньої влади. А в Кам'янопотоцькій громаді цієї осені школи і дитсадки взагалі можуть залишитися без тепла. В ОТГ уже почали закуповувати газ, і ціна зросла в рази. І якщо в минулому опалювальному сезоні вартість газу коливалася в районі 8 гривень, на сьогоднішній момент на тендер можуть зайти компанії, якщо ми їм пропонуємо ціну від 21 до 25 гривень за один кубічний метр. Причина таких рекордів – дефіцит газу в Європі і, як наслідок, цінові піки на міжнародних біржах. Єдиний вихід – це український газ на населення по собівартості, змішати частину газу українського з імпортованим і надати на бюджетну сферу. І такий законопроект є в парламенті нашого авторства. А ще люди з цієї територіальної громади просять захистити землі. Мовляв, із ними не погоджували проєкти великого будівництва. А вони з ними не згодні, тож передали депутату документи із зібраними підписами. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Полтавська область. Повені на півдні Франції, воді вулиці, автошляхи та житлові будинки. За даними ЗМІ, там за 2 години випала двомісячна норма опадів. У соцмережах викладають відео, як деякі жителі вилазять на дахи будівель, аби врятуватися від високої води. Чимало людей застрягли у своїх автівках, вибратися з них допомогли рятувальники. Нині ж вони працюють на місцях і разом із місцевими долають наслідки цієї негоди. Авіабезпека починається на землі. Головний аеропорт країни сьогодні провів масштабні навчання. Персонал, наземні служби, пілоти відпрацьовували вміння діяти злагоджено та, головне, запобігати надзвичайним ситуаціям. Тарас Пилипець все бачив. На вухах стоїть увесь аеропорт Бориспіль. Тут відпрацьовують найнебезпечніші ситуації – від займання авіапалива до катастрофи борту. Тут на летовищі десятки одиниць спецтехніки, майже 200 рятувальників. Це медики, військові прикордонники. Задіяні усі служби.
На кілька кілометрів у полі розкидані уламки літака. Є жертви та постраждалі. На щастя, ця авіатроща імітована. За легендою навчань, військовий літак Ан-26 не дотягнув до литовища декілька кілометрів і упав у полі. За міжнародними стандартами у рятувальників, аби прибути на місце, є 3 хвилини. У повітря підіймають гелікоптер. Відпрацьовується 3 варіанти. Пошук в місцевості непрохідної для техніки рятувальної, там болото, ліс, наведення, а також надання необхідної швидкої допомоги. Вертоліт має можливість здійснити посадку або ж зависнути над місцем події, і так зверху краще видно. Із першим завданням упоралися. Далі моделюють ситуацію 1995 року. Тоді Ту-134 на борту тодішнім міністром оборони Валерієм Шмаровим зайшов на екстрену посадку в Бориспіль. Із шасі літака спала гума. У таких ситуаціях сідати чи просити про допомогу із землі вирішує пілот. Якщо ж ризик не виправданий, на злітній смузі утворюють пінну подушку. Пінна подушка забезпечує зменшення тертя поверхні бетону магнієвих та алюмінієвих сплавів, що в свою чергу унеможливлює іскріння та загорання авіаційного палива при руйнуванні паливних баків. За роки існування аеропорт Бориспіль пережив чимало критичних ситуацій, але масштабних трагедій вдалося запобігти. І загорання шасі було на пероні, загорання двигуна теж було ліквідовано. Літак був з пасажирами. Рятувальники переконані, краще бути готовим до найгіршого сценарію. Тоді будь-яку критичну ситуацію можна взяти під контроль. І подібні тренування дають можливість для маневрування і відпрацювання стратегії дій. Навіщо потрібно це всім зрозуміло, вдосконалюватись постійно? Як являється наша робота із життям людей. Українські фахівці показали свій високий клас. Усі врятовані. Такого масштабу навчання за міжнародними нормами проводять раз на 2 роки. Тарас Пилипець, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер». 75 учасників і в буквальному сенсі пекельні завдання. Як на Буковині змагались пожежники? Про це після реклами. Можливість реалізувати політичні амбіції є у харківської молоді. У місті свою приймальню відкрило молодіжне крило опозиційної платформи «За життя». І, за словами народних депутатів, вона стане майданчиком для спілкування, навчання і розвитку. Незабаром такі осередки також з'являться у Дніпрі, Кривому Розі, Донецькій, Черкаській та Чернігівській областях. Це і кузня кадрів, підготовка, можливість отримати знання, набути політичного досвіду. Молоді люди отримують можливість впливати як на позицію і рішення партії народних депутатів України, так і впливати на життя, розвиток своїх регіонів і країни в цілому. Будемо привлекати інвесторів до цієї всій ситуації і навіть вплоть до відкриття залів і стадіонів. Міні-стадіонів у нас є вже проєкт по поводу футбольної команди, який ми хочемо воплотити в ближайші 2-3 місяці. Підготовка до опалювального сезону в авральному режимі, так майже по всій країні. Тарифи на опалення цього року визначають місцеві органи влади. Тож на місцях спалахують скандали. Про те, що сталося сьогодні в Одесі, дивіться далі. Децентралізація крокує Україною. І цьогоріч вперше тарифи на опалення та гарячу воду будуть встановлювати на місцях чиновники. Щоправда, на підставі угод, які комунальні підприємства підпишуть з постачальником газу. Тобто з дочірньою компанією НАК «Нафтогаз України». Насправді, іменно корінь проблеми якраз лежить в «Нафтогазі». Корінь проблеми лежить якраз в руководстві країни, в кабінеті міністрів. Іменно в цьому лежить корінь проблеми. Вони будуть говорити тепер, що винуваті місцеві совєти. Тобто місцеві совєт либо має покрити різницю з місцевого бюджету, либо підняти тарифи для людей. І виходить, що как бы, то есть для чоловіка, який не розбирається в цьому питанні, вони хочуть переложити вину на місцевий совєт. А насправді винувата центральна влада в цьому. Щоб отримати блакитне паливо, «Нафтогаз» надіслав усім регіонам проєкт типової угоди. Але в опозиції переконані, документ вкрай невигідний громадам. По-перше, укладається відразу на 3 роки, тобто втрачається можливість змінити постачальника. По-друге, ціна на паливо прив'язується до європейської біржі, що призведе до зростання тарифу. І це лише кілька прикладів. Тобто нас заганяють в кабалу
абсолютно не принимая во внимание интересы и возможности горожан и городского совета, нас загоняют в кобылу под «Нафтогаз». И я знаю прекрасно, что из Киева давят, чтобы этот договор был заключен. Но мы занимаем здесь жесткую принципиальную позицию. Мы не будем это поддерживать, и наша фракция не будет это поддерживать, и не будет голосовать за заключение этого договора. На комунальному підприємстві теплопостачання міста Одеси, кажуть, намагалися внести зміни у проєкт угоди, але марно. В Києві навіть відповідати не стали. Тож вважають, що треба підписувати договір, щоб не залишитися взагалі без тепла. То у нас вибір, на жаль, без вибору. Тому що з 1 травня цього року були відмінена постанова, яка покладала на «Нафтогаз» спеціальні обов'язки щодо постачання природного газу. На сьогодні ми перейшли, як того потребував від нас Міжнародний валютний фонд, до вільного ринку газу. Одеські опозиціонери голосували проти, але рішення міськрада все ж таки прийняла. Угоду з «Нафтогазом» буде підписано. В подальшому її, можливо, вдасться оскаржити в судовому порядку. Андрій Кравець, Леонід Оборін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Додаткові 12 мільярдів на субсидії планує додати цього року уряд. Однак цієї суми може не вистачити за нинішніх рекордних цін на блакитне паливо у Європі. Так заявили у Євросолідарності і закликали владу гарантувати людям доступ до субсидій без паперової тяганини і бюрократії. Ми наголошуємо, що 12 мільярдів, які нарешті озвучили, почувши нашу ініціативу вже за 4 місяці, уряд не вистачить. І ми вимагаємо, щоб зараз були внесені зміни до державного бюджету на поточний 2021 рік для забезпечення субсидіями. Бо за розрахунками, при поточних цінах на газ, право на субсидії будуть мати від 60 до 70% українських громадян. Поминальну панахиду в пам'ять Георгія Гонгадзе та всіх загиблих українських журналістів відслужили сьогодні у церкві Святого Миколи Набережного. Ініціатори – це Національна спілка журналістів. Я нагадаю, Георгія Гонгадзе вбили у 2000 році. Він був засновником та головним редактором «Української правди». Виконавці і замовники цього вбивства не встановлені і дотепер. А загалом за 30 років незалежності в Україні загинуло понад 70 журналістів. Справи багатьох досі не розкриті. Марш пам'яті організували родичі загиблих у Бабиному Яру. Страшна трагедія сталася 80 років тому. Тоді німці розстріляли кілька десятків тисяч євреїв. Що згадують ті, хто вижив у часи масового геноциду, і про що вони просять молоде покоління? Про це у сюжеті. Ця нині жвава столична вулиця 80 років тому стала дорогою смерті для тисяч євреїв. Сьогодні зранку вшанувати пам'ять не видно загиблих. Сюди йдуть сотні людей. У їхніх руках портрети розстріляних. Наше покоління, ми не повинні забувати цього. Наші внуки, правнуки повинні завжди пам'ятати і ніколи в майбутньому такого не допустити. Маршем пам'яті йдуть до Минори. Семисвічник у Бабиному Яру. Саме тут розстрілювали єврейське населення Києва. Бабин Яр називають конвеєром смерті. За два дні німці тут розстріляли понад 30 тисяч євреїв. Це була одна з найбільших масових акцій знищення мирного населення під час Другої світової війни. Дуже тяжкий день і для єврейського народу, і для людства взагалі. Коли роблять такі жахливі дії, коли люди дозволяють собі робити такі безумні речі. Трагедія торкнулася і родини Катерини. Тут загинула прапрабабуся дівчини. Ми прийшли саме її вшанувати. Намагаємося сюди приходити кожен рік. Тоді були дуже страшні часи, що багато людей тут загинуло. Борис Забарко – в'язень Шаргородського гетто. Це місто на Вінниччині захопили німецькі війська. Євреїв там не труїли газом і не кремували. Там люди помирали від голоду, холоду і тортур. 85-річному Борису Михайловичу вдалося вижити. Згадую, якщо в той час у Європі німці вбивали лише чоловіків євреїв, то в Україні потерпали всі. За місяць до цього Баб'єва Яра біли церкві, нацисти і їх помічники розстріляли 90 дітишок, дітей від грудного віку до 6-літнього.
Немає жодної єврейської родини, яку б не торкнулася трагедія Бабиного Яру, розповідають у єврейській громаді Києва. Нині ж зазначають, Україна – одна з найтолерантніших країн світу. Українські євреї взагалі є невід'ємною частиною України, українського суспільства. І ми вважаємо, що люди в Україні повинні знати про страшну трагедію, коли майже мільйон українських євреїв був винищений. До Бабиного Яру приїхали і представники Німеччини. Лукас Бьом розповідає, коли кілька років тому вперше відвідав Київ, одразу прийшов на місце трагедії. Вважає, кожен німець має тут побувати і в жодному разі не допустити, щоб подібне повторилося. Німеччина визначила одним із головних пунктів своєї міжнародної політики саме захист і підтримка прав людини. І саме ці принципи не дозволять нам повторити подібні трагедії. І на знак вічної пам'яті про загиблих біля Менори випустили в небо білих голубів – символ миру. Яна Танчак, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер». В Англії стартує перше у світі випробування нового аналізу крові. За його допомогою можна виявити понад півсотні різновидів пухлин на початковій стадії, коли ще немає жодних симптомів. Що це за аналіз та коли він піде у широкий вжиток, розкаже Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Лише один єдиний аналіз крові на понад 50 різновидів раку. Насамперед тих, які надзвичайно складно виявити на ранній стадії, як то легень, шлунка чи підшлункової залози. Шанси вижити після встановлення діагнозу тоді збільшуються в 10 разів. З допомогою цього аналізу ми побачимо рак ще до виникнення будь-яких симптомів. Це дасть нам можливість виявляти захворювання на ранніх стадіях. Тобто в пацієнтів збільшаться шанси на повноцінне одужання та й лікування буде набагато легшим. Наразі це лише очікування. Ефективність аналізу ще треба довести. Саме з цією метою в Англії запускають масштабне клінічне випробування. До нього залучать 140 тисяч добровольців. Усе, що від них потрібно – три аналізи крові за 2 роки. Якщо дослідження буде успішним, це стане революцією в діагностиці раку. Онкологічні захворювання залишаються однією з основних причин смертності у світі. Зазвичай діагностику раку проводять лише за наявності симптомів. Наразі основний метод – біопсія, коли частинку тканини чи органа віддають на біохімічне дослідження. Це складна операція, особливо при раку легень чи простати. Крім того, невідомо, де саме шукати ці хворі клітини. Наш аналіз дивиться на тіло, кров, ДНК і визначає, чи є сигнал про рак на даний момент. Якщо сигнал є, то це дає можливість знайти пухлину в конкретній тканині чи органі. Тобто він не схожий на ті генетичні тести, які говорять про ризики виникнення раку. Він каже, чи рак вже є в зародку. Науковці шукатимуть хімічні зміни у фрагментах генетичного коду, які витікають із пухлин у кров. Це не означатиме, що в людини точно рак, але стане підставою провести контрольні дослідження для перевірки. Початкові підсумки випробування підіб'ють лише за 2 роки. Якщо вони виправдають сподівання, до дослідження залучать ще 1 мільйон людей. І лише після цього є вірогідність, що аналіз стане доступнішим. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Швидкі, витривалі і завжди готові допомогти. На Буковині серед десятків претендентів обирали найкращого пожежника-рятувальника. Змагання ці стали популярними кілька років тому. У Чернівцях для них навіть облаштували спеціальний стадіон. І там вогнеборці змагалися в умовах максимально наближених до ситуації під час пожеж. Як усе було, бачив Іван Сірецький. На старт! 75 вогнеборців з усієї Буковини змагаються у швидкості та витривалості. Спочатку їм треба піднятися на висоту 4-го поверху та витягти туди 20-кілограмовий пожежний рукав. А потім швидко спуститися і виштовхати металевий циліндр молотом. Тут тактики конкретної підготовки нема, бо тут вид спорту – це на витривалість. Тому кожна людина готується по-своєму. Далі завдання не легше. Оминувши смугу перешкод, пострілом води влучити в мішень. Та й це ще не кінець. Залишається відтягти на 50 метрів 90-кілограмовий манекен. Усю дистанцію рятувальники долають лише за 2-3 хвилини, а на фініші буквально падають з ніг. Розказати дуже важко, треба спробувати і відчути. Це коли ти помираєш і тут починаєш знову дихати. Кожен крок
здається, вічність. Поки інші фінішують, Валентин готується до старту. Каже, тренувався перед цим 2 місяці і тепер хоче перевірити свої здібності. Лякає, є хвилювання. Є хвилювання. Але нічого, попробуємо показати успішний результат. Подібні змагання спочатку 90-х надзвичайно популярні в Сполучених Штатах. Останніми роками їх дедалі частіше проводять і в українських містах. У Чернівцях для цього побудували спеціальний майданчик. По всій Україні таких 5. Тут раховано всі бойові задачі, які рятувальник виконує кожен день. Тому цей вид спорту розвивається в Україні, я вам скажу, швидкими темпами. Рятувальники кажуть, змагальні вправи максимально наближені до реальних, надзвичайних. Але є одна важлива відмінність. Коли рятуєш людей, права на помилку немає. Схоже, наближені, але не настільки швидко. Ще швидше на роботі, бо людське життя дорожче, ніж манекен. За підсумками змагань обрали 7 найкращих спортсменів. Вони представлятимуть Буковину на всеукраїнському турнірі «Найсильніший пожежний рятувальник». Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. Малий та прудкий. 12-річний школяр обігнав професійних велогонщиків у заїзді. Змагання відбувалося у Великій Британії, неподалік від Единбурга. Хлопець на ім'я Ксандер Грем вийшов тротуаром проїхатися із спортсменами, коли ті проїжджали повз його дім. Юний велогонщик подолав частину дистанції, на якій випередив дорослих. Під час заїзду він навіть отримав від гонщика Паскаля Енкхорна пляшкою з водою. А спонсори змагань подарували віп-квитки на фінальний етап перегонів. Відео із заїздом Грема лише за добу набрало 1 мільйон переглядів. Такі в нас сьогодні новини. Гарного вам вечора. Побачимо завтра.